Доброго дня! Мене звуть Ілона Єлінєва, я директор міжнародної громадської організації «Соціальні ініціативи з охорони праці та здоров'я». Наша громадська організація була створена в Україні фахівцями національного рівня і міжнародними експертами з Європи, які об'єдналися у далекому 2002 році для того, щоб змінювати світ на краще. І наш логотип, бачите, це зірочка в дужечках, вона символізує наш фокус і основну місію на розвиток людини. Зірочка – це людина, і ми працюємо над тим, щоб створити сприятливе середовище для розвитку людини, реалізації її прав. Наразі в організації є 4 стратегічних пріоритети, в яких ми впроваджуємо свою діяльність. Перший, про який я б хотіла згадати, це пріоритет розвитку охорони здоров'я, розвитку програм протидії соціально небезпечним захворюванням, таким як туберкульоз. Маємо досвід роботи із іншими захворюваннями, наприклад, ВІЛ-СНІД. В рамках цієї діяльності, власне, наша основна мета – це скоординувати соціальні служби і медичні заклади для того, щоб покращити доступ до послуг у сфері охорони здоров'я для наших клієнтів. Наприклад, минулого року більше 50 тисяч осіб у складних життєвих обставинах і внутрішньопереміщених осіб, які мають високий ризик розвитку такого захворювання, як туберкульоз, у нас в країні епідемія туберкульозу, на жаль, і наше завдання – довести їх до лікаря, щоб вони отримали послугу, сучасну послугу діагностики туберкульозу. Отже, минулого року, наприклад, 50 тисяч осіб мали змогу долучитися до нашої проєктної діяльності, отримати соціальні послуги, медичні послуги. І ми дуже пишаємося тим, що не дивлячись на коронавірус і великі обмеження, ми змогли допомогти виявити понад 150 випадків туберкульозу. Люди отримують лікування і зараз можуть вже жити повноцінним життям. Другий напрямок стратегічної нашої роботи – це розвиток соціальних послуг, соціальна політика. Власне, усі наші проекти ми дизайнуємо таким чином, щоб ми працюємо в декілька стратегічних напрямках, але важливо сказати про розвиток соціальних послуг, адже ми співпрацюємо вже багато, понад 10 років, з мережею центрів соціальних служб, розвиваючи соціальні послуги і привносячи до нашої діяльності то міжнародний досвід, європейський досвід, який є у наших колег і партнерів. Ще одним напрямком нашої діяльності є стратегічний пріоритет сприяння розвитку дітей та молоді. Прикладом такого проєкту був чудовий проєкт з Нової Селі. От ви бачите ці чудові усміхнені фото дітей, навіть деякі матеріали взяла. Цей проєкт ми реалізовували у 16-18 роках за підтримки Європейської комісії. І він був покликаний на розвиток дітей, сімей переселенців, які приїхали до інших регіонів в країні. І ми допомагали їм інтегруватися на новому місці, створювали можливості для розвитку і інтеграції в нові громади. Зараз ми бачимо, що епідемія коронавірусу поставила перед нами нові виклики. З-поміж іншим, діти, молодь багато часу проводять зараз онлайн. У нас розпочинається новий проєкт. Це запобігання насиллю онлайн щодо дівчат 13-18 років в інтернеті. Тут з нами співпрацюють наші партнери ICDI з Голландії, які вже мають досвід протидії. Напрацьовані чудові профілактичні програми для шкільних вчителів, які ми будемо адаптувати. Отже, ми працюємо в цьому напрямку і залишилося мені ще згадати про четвертий наш стратегічний напрямок. Сьогодні у нас 4 стратегічних пріоритетів організації.
це, звичайно, сфера праці. Всі ці пріоритети, вони в нас відображені в назві, да, соціальні ініціативи з охорони праці та здоров'я. Отже, сфера праці – це сфера нашого життя, де ми проводимо третину, 8 годин на день, да, це третина нашого життя. Отже, ми працюємо, об'єднуємо зусилля з нашими партнерами, профспілковими організаціями, роботодавцями для того, щоб створити безпечне середовище саме в сфері праці і задля реалізації трудових прав. В цьому напрямку зараз у нас прикладом такої діяльності може відбуватися чудова ініціатива забезпечення рівних прав і можливості чоловіків і жінок, яку ми впроваджуємо разом з нашими партнерами, галузевими профспілками «Нафтогаз профспілка» і «Атом профспілка», гендер для профспілок в енергетиці. У нас вже є здобутки, з якими ви можете ознайомитись на нашому сайті, напрацьований гендерний кодекс, який допоможе роботодавцям ефективніше напрацьовувати політики реалізації гендерної рівності в сфері праці. Ми завжди напрацьовуємо методичні матеріали, інформаційні матеріали, які залишаємо для широкого загалу на нашому сайті. Отже, заходьте до нас на сайт, якщо вам цікаво розвиватися і працювати в рамках 4 напрямків, які я згадувала, а це охорона здоров'я, громадське здоров'я, захист дітей та молоді, сфера праці, а також розвиток соціальних послуг, завітайте до нас на веб-сайт, ознайомтеся з нашими матеріалами. Ми вітаємо використання їх у вашій роботі. Будемо раді співпраці!